Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Щоб у мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Щоб у мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Щоб у мирі проживали і біди не знали. Веселий день, весела новина, вас вітає Господня дитина, і хочу вашій хаті поклін віддати, усіх Різдвом привітати. Може, в вашій хаті хтось гірко сумує, може, в вашій хаті когось бракує. Якщо сумує, розвеселяйте, якщо бракує, не забувайте, йдіть до Ісуса, Ісус на землі. Христос рождає. Маленький Ісус, Господь дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, вашу хатину, нашу, всю Україну, Христос рождає.